Ви представляєте Коломийщину, і саме в Коломийському районі була утворена перша, я підкреслюю, перша в Україні територіальна печеніжинська громада, і тільки політичні якісь розклади на верхах не дозволили її вчасно наверху визнати. 24 липня 15-го року сесії обласної ради було утворено, дано старт цій громаді рішенням сесії. Чи знайомилися ви і знайомі ви з роботою територіальних громад Коломийщини? Як оцінюєте їх? Якщо говорити конкретно про Печеніжинську, вони якраз були не готові. Так, хвала їм, що вони створилися, але вони були не готові використати ті кошти. І вони, я от буквально вчора був в тій ОТГ, вони говорять, що даремно потрачені гроші, більшість. Тобто, не маючи досвідченості, не маючи як то використати, гроші були розтрачені. Не були... Розтрачені гроші, то це кримінальна справа, розтрачені гроші. Я маю на увазі розтрачені не в кримінальному значенні, а в тому, що неефективно витрачені.